Кожен мешканець району має право на безоплатну правову консультацію. Про це під час спілкування з сільськими головами заявив виконуючий обов'язки директора Мелітопольського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Булгаков. Любой гражданин України має право на безплатну первичну правову допомогу. Тобто обратитися либо по телефону, либо написать по электронной почте письмо с тем или иным вопросом, с той или иной проблемой, которая его касается, это, и получить квалификационную помощь, консультацию с тех или иных вопросов. А ось так звану вторинну правову допомогу можуть отримувати лише 7 категорій громадян. До них відносяться ті, хто згідно законодавства є малозабезпеченими, також учасники АТО, внутрішньопереміщені особи та інші верстви населення, які потребують державної підтримки. Хто ще підпадає під цю категорію? Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні, діти, які стали жертвами насильства в сім'ї. Так, ветерани війни, інваліди, особи реабілітовані відповідно до чинного законодавства, ну і особи, щодо яких суд розглядає психічну дієздатність. До вторинної правової допомоги відносяться послуги адвоката або супровід справи в суді. Такі прості приклади. Женщина не могла получить в банке пенсию свою, перевод не могла. Почему? Потому что в банке не было пандуса. И никакими способами не получалось. Ни через соцслужбу, ни через какие моменты банк не хотел, отказывался выдавать эту сумму. То есть и через доверенных лиц. Ну, благодаря адвокатам, благодаря нашему центру, да, отсудили у этого банка, присудили этому банку выплатить компенсацию этой женщине, плюс по всей территории этого банка поставлены пандусы. Зі спеціалістами Мелітопольського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги можна зв'язатися за номерами телефонів 43 00 58 або 096 523 98 55.